Дивіться, у фактах стан стабільно тяжкий. Лікарі вживають усіх заходів, аби врятувати 8 постраждалих у пожежі в Запоріжжі. А в області сьогодні день жалоби. Сполучені Штати не подарують Кремлю агресії. Джо Байден представив програму подальшої зовнішньої політики країни. Діяти будуть жорстко. Трохи менше 5 000 хворих на ковід в Україні додалося за добу, а в деяких областях знову посилюють карантин. І вогняна небезпека постійно чатує на територіальні громади в Карпатах. Через нестачу грошей в регіоні катастрофічно бракує вогнеборців. Моє вітання на СІТВ «Час новин». Головні ранкові факти п'ятниці. І сьогодні у Запорізькій області день жалоби за загиблими у пожежі 4 людьми. Водночас стан 8 врятованих, яким пощастило вижити, залишається стабільно тяжким. І після відновлення, як вважають лікарі, їм знадобиться допомога психолога. Відповідального за пожежну безпеку інфекційної лікарні напередодні увечері було затримано. Нагадаю, проти ночі четверга зайнялося в реанімації медзакладу, де перебували хворі на ковід під апаратами ШВЛ. За пріоритетною версією слідства, загорілося медичне обладнання на смерть. Чаділо троє пацієнтів – дві літні жінки і чоловік та 26-річна лікарка Ольга Глива. З вогню надзвичайники витягли 6 пацієнтів та 2 лікарів. Поліція тим часом, окрім спалаху медобладнання, розглядає ще кілька версій, в тому числі підпал. За даним фактом, внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 270 «Порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки». В Україні ж трохи менше 5 000 нових випадків коронавірусу, 158 людей померло, найбільший приріст на Франківщині, там посилено карантини, обмеження, також багато нових хворих на Львівщині, в Запорізькій області та Києві. Про ситуацію в регіонах з поширенням ковіду в наступному огляді. Знову посилений карантин. Його запровадили на Прикарпатті через надто швидке зростання числа хворих на COVID-19. Кількість прикарпатців із позитивним результатом та госпіталізованих збільшується щодня на 20%. Тож тут створили 70 додаткових місць у лікарнях області. Але й цього може бути замало, побоюються лікарі. Вже є дефіцит кисневих концентраторів, кріоциліндрів та діагностичного медобладнання. В області на сьогоднішній день вже вичерпуються можливості закладів охорони здоров'я, які можуть скласти повноцінний резерв, адже ліжко-місця необхідно забезпечити і кваліфікованим медичним персоналом, і киснем, і іншим обладнанням, те, яке важливо при наданні допомоги. На Рівненщині теж хворіють більше. Порівняно з початком тижня кількість нових випадків зросла удвічі. Тяжких пацієнтів суттєво менше. В профільних медзакладах 126 хворих, третина в реанімації. В області розгорнули майже 1700 ліжок, підведених до кисню. Та поки ліжка зайняті на чверть. А на Дніпропетровщині завантаженість ліжок у госпітальних базах області нині до 25%. Зменшилась і кількість пацієнтів, які потребують кисневої підтримки, кажуть фахівці. Натомість людей, які одужали, щодня як мінімум удвічі більше, ніж нових інфікованих. Наші госпітальні бази забезпечені на 100% всім необхідним медичним обладнанням, кисневими концентраторами, централізованою розводкою кисню, функціональними ліжками. Запас засобів захисту на 3 місяці, запас медикаментів на 2 місяці. На Харківщині госпіталізовано з діагнозом COVID-19 понад 1200 пацієнтів. Майже всі з пневмоніями і потребують кисневої підтримки. В реанімаціях понад 100 пацієнтів. Більше половини з них підключена до апаратів штучної вентиляції легень. Лишаються вільними 3500 ліжок із киснем. Порівняно з осінню пацієнтів поменшало, то якщо найближчим часом не надійде вакцина, статистика знову поповзе вгору. Доки ж чекають на щеплення, в медзакладах вже облаштували 25 пунктів для першої хвилі вакцинації. Створеної бригади медиків планують імунізувати понад 15 000 людей. Скільки їх погодиться, ну, на сьогоднішній день це кількість ще вирішується, тому що працівники від того, яка вакцина буде поставлена, будуть приймати рішення вакцинуватися чи не вакцинуватися. Це добровільна справа. Та поки вакцини немає, варто максимально берегтися, бо коронавірус не відступив. Оксана Михайлова, факти ICTV.
Ще півмільйона людей у світі заразилися коронавірусом за останню добу. Загальна кількість за час пандемії – майже 105,5 мільйонів. Найбільше, як і раніше, у Сполучених Штатах – 27 мільйонів. Новопризначена очільниця Національного центру контролю захворювань Рошель Валенський повідомила, що до середини цього місяця загальна кількість смертей через епідемію в країні сягне 500 тисяч. Нині за добу у США від коронавірусу помирає в середньому по 4 тисячі людей. Втім, темпи поширення вірусу, відзначила Валенський, вийшли на послідовну низхідну траєкторію. Скорочується захворюваність і в Німеччині. Країна вже подолала пік нинішньої хвилі епідемії. Канцлерка Ангела Меркель висловила сподівання, що до осені ситуація в цілому покращиться завдяки вакцинації. Втім, обмеження послаблювати зарано, вважає німецька влада. Найбільше інфікувань в Європі за останню добу в Іспанії – 30 тисяч, далі у списку Франція та Велика Британія. Сполучені Штати повертаються на міжнародну арену. Так ЗМІ охарактеризували виступ американського президента Джо Байдена у Держдепартаменті. Спілкуючись із дипломатами, він представив програму подальшої зовнішньої політики країни. Україна цього разу не згадував, але багато говорив про відносини з Росією. Підтвердив у деяких аспектах, як от угода про нерозповсюдження зброї, готовий з Москвою співпрацювати. Але агресії Кремлю не подарує. Наголосив, Штати зможуть ефективніше протистояти Росії, якщо діятимуть спільно з партнером. Я чітко пояснив президенту Путіну, зовсім в іншій манері, ніж мій попередник, що дні, коли США пасувало перед агресивними діями Росії, втручанням у наші вибори, кібератаки, отруєння їхніх громадян закінчилися. Ми не вагатимемося і змусимо Росію заплатити та захищатимемо наші життєво важливі інтереси та наших людей. Євросоюз має зберігати солідарність і непохитність у перемовинах з Росією щодо України, заявив французький президент Еммануель Макрон під час онлайн-дискусії з нагоди відкриття Європейського центру Атлантичної ради. Україну та Білорусь він назвав дуже чутливим регіоном і заявив, що Захід потребує дискусії стосовно цього. Результати попередньої жорсткої стратегії європейської спільноти щодо Кремля Макрон не вважає позитивними. Прокоментував і ситуацію з Навальним. Отруєння та арешт опозиціонера президент Франції засудив. Нагадав, у відповідь ЄС запровадили санкції. Засудити когось за те, що він не дотримався обмежень у свободі в Росії, в той час, як він лікувався в Німеччині. Можливо, це своєрідна іронія, але й неповага не тільки до Навального, але й до решти світу. Думаю, це рішення – величезна помилка, і, зокрема, для стабільності Росії сьогодні. Окупанти напередодні 4 рази порушили режим тиші. Прицільні обстріли з мінометів вели біля Південного. Один український захисник поранений. Воїна оперативно доправили до лікарні. Усі останні подробиці на цей ранок нам розповість Костянтин Мельников. Доброго ранку. Петре, вітаю. І знову змушений розпочинати включення з інформації про поранення серед наших військовослужбовців. Так, напередодні, внаслідок ворожого обстрілу з міномета, поранення дістав один наш армієць. Зараз він під наглядом медиків. Загалом, впродовж минулої доби окупанти щонайменше 4 рази провокували наших військових на вогонь у відповідь. Зокрема, на Приазов'ї противник застосував станковий протитанковий гранатомет, а неподалік Павлополя окупанти відкривали вогонь з ручного протитанкового гранатомета та стрілецької зброї. Наші бійці кажуть, якщо раніше ще якось можна було спрогнозувати, коли противник почне обстріл, то нині це відбувається доволі хаотично. І системи немає. Коли захотіли, тоді відкрили вогонь. Окрім обстрілів, спостерігачі фіксують, як загарбники за допомогою інженерного обладнання облаштовують нові позиції. Напередодні такі дії противника помітили неподалік Кримського. Тож цілком логічно, що наші армійці вважають всеосяжне перемир'я, що вже стало найдовшим за час війни, м'яко кажучи, не дуже ефективним. Адже дотримується його лише одна сторона. Прошу пряму мову. Ситуація така, що хотілося б краще. Формально, тобто юридично можемо говорити про перемир'я, але насправді немає. Тобто були обстріли. Сказати, що день повної тиші, я стверджувати не можу. Одне порушення режиму тиші зафіксували уже і сьогодні. Неподалік Новомихайлівки противник застосував ручний протитанковий гранатомет та стрілецьку зброю. Ось така ситуація на цю годину на передовій. Петре.
Дякую, з нами був Костянтин Мельников. Вогняна небезпека постійно чатує на територіальні громади в Карпатах. Будинки у селах здебільшого дерев'яні, а от пожежних бригад катастрофічно бракує, як і якісних доріг, аби швидше дістатись до полум'я. Це фактично дві біди, які вимагають великих грошей, а гірські об'єднання не надто багаті. Тож часто створюють добровільні дружини, де люди працюють без зарплати, технічні засоби безкоштовно надають вогнеборці з-за кордону. Маємо такий досвід в найбільшому в Європі гірському селі Космач. Як все працює, чого бракує, розповість Ірина Тимчишин. І в березні, і в квітні буває сніг, і буває, що і метрова товщина бувала снігу. Космач – найбільше гірське село у Європі. Тут аж 32 присілки. Під'їзні та пішохідні шляхи до осель люди роблять власним коштом. Через часті суви та бездоріжжя часом добратись до будинку неможливо. Машина з поганими колесами, бо без ланцюгів тут взагалі немає, що машина робити. Не говоря про швидку, тут швидка приблизно не може їхати. Протяжність доріг у Космачі майже 90 кілометрів. У громаду увійшли села Брустрів та Прокурава, а це ще півсотні кілометрів гірського бездоріжжя. Відсутність проїзду та мостів – не найбільша проблема віддалених сіл. Усі будинки дерев'яні. І пожежі тут часто. У хаті Наталії в домоході зайнялися залишки попелу. Жінці пощастило, її врятували добровольці. Панічна атака, людина губиться. Добре, коли приїжджають люди, які готові до таких подій. Вони миттєво реагують, вони не губляться. Вони мають приспособлення і різні інструменти для того, щоб вскрити будівлю, вскрити дах. У Прокураві вже рік працює добровільна пожежна дружина. Із 140 претендентів обрали 15. Жодної зарплати чи інших пільг. Людей рятують з власної ініціативи. Хлопці відповідальні всі, без зарплати всі, але на що допомогти, якась біда у людей, то вони виїжджають без проблем. Лишається все і на виїзд. Зібратися, одягнутися та доїхати – на все 20 хвилин. Для гірських сіл – складне завдання. Але навіть тут встигають, бо знають, що будинки та обійстя спалахують, наче факели. Торік в об'єднаній громаді пожеж побільшало удвічі. Пожежа, повінь, якесь стихійне лихо. І тоді люди розуміють, що їм потрібно самим робити. І наразі реформа децентралізації, вона у нас з її метою є, це згуртувати громаду. Створити пожежну дружину допомогла Польща. Там таких вогнеборців понад 700 тисяч. Прикарпатським рятувальникам передали вогнегасники, генератори, зарядні пристрої, протигази та спеціальний модуль на причепі, який можна приєднати до будь-якого автомобіля. Вартість обладнання – 11 тисяч євро. Фонд міжнародної солідарності, вони дуже допомагають в Україні там цим об'єднаним громадам, не тільки пожежникам, але взагалі власне в цієї децентралізації. За адмінреформою, окрім пожежних частин, у кожній ОТГ мають бути ще й такі добровільні дружини. І купувати обладнання громади повинні самотужки. Однак більшості це не по кишені. Гірські села і так на межі виживання. Мусять фінансувати школи, садочки, медзаклади і розбиті дороги. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти. ICTV. Громади Вінниці та Луцька сьогодні на передовій реформи міських пасажирських перевезень. В містах осучаснюють зупинки, а в транспорті відмовились від кондукторів та продажу паперових квитків і перепусток. Там вже багато місяців діє система електронної оплати. Причому не лише у комунальному транспорті. Зараз валідаторами оснащуються всі маршрутки. Це європейський досвід, який додає якості перевезень і посилює контроль над фінансовими потоками. Як все працює в нашому сюжеті? Без кондукторів і паперових квитків уже понад 9 місяців. Вінничани прикладають муніципальну карту до валідатора і проїзд у громадському транспорті оплачено. А ще плату можна переказати через спеціальний додаток або з банківської картки. Можна безконтактною банківською картою, можна муніципальною картою, а також можна оплатити проїзд за допомогою смартфона з технологією NFC. Над електронною системою оплати розробники працювали близько 2 років. Це консультації з іноземними фахівцями, міжнародні тендери і, нарешті, вибір компанії-підрядника. До нас звернулося більш ніж 109 компаній з 17 країн світу. Саме по ціні в 5,5 мільйонів євро виграла компанія «Мікроелектроніка». Таким чином ми зекономили на закупівлях 2,5 мільйони євро. Карантин змусив Вінницю прискорити впровадження е-квитка. В місті відмовились від кондукторів і продажу перепусток у салонах транспорту. Вінничанам видали понад 200 тисяч муніципальних карток. Систему електронної оплати незабаром розпочнуть і в маршрутних таксі. Вже понад рік, як від готівки в міському транспорті відмовилися і в Луцьку. На маршрут виїздять лише ті тролейбуси і автобуси, які обладнані валідаторами.
Це дуже правильно і це дуже зручно. Це більше під контролем. До впровадження безготівкової системи готувалися більше року. Місто не заплатило жодної копійки. Усі витрати, згідно з договором, взяла на себе компанія-оператор. Так працюють фактично всі європейські міста. Електронний квиток дає можливість проводити чіткий облік кількості перевезених пасажирів, кількості перевезених пільговиків. Завдяки електронному обліку з бюджету міста перевізникам відшкодовують за реального пільговика. А ще це запобігає необґрунтованому підвищенню вартості проїзду, кажуть у міськраді. Адже саме приватні перевізники найбільше опиралися впровадженню електронного квитка. Погрожували навіть не виходити на маршрути, мовляв, безготівкова оплата їм невигідна. Однак довелося працювати за новими правилами, хоча водії і досі не задоволені. Колись до цього я контролював повністю касу, я контролював пасажирів. Зараз є зайці. Зараз я не можу не перевірити на ці карточки. Тому, якщо пасажири часом все ще дають гроші за проїзд, водії не відмовляються. Та у мерії обіцяють посилити контроль. А тим часом продовжують роботу над покращенням громадського транспорту. Розумна зупинка – це певний комплекс, який включає в себе ряд цікавих і комфортних елементів. Вже за місяць таких зупинок у Луцьку буде 9. Електронне табло показує час прибуття тролейбусів та маршруток. Є Wi-Fi і підзарядка для телефонів. Проєкт впроваджують за гроші Міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини. А ще у планах до кінця літа оновити комунальний автопарк, закупивши 30 тролейбусів, теж завдяки співпраці з інвестиційним банком. Поступово Луцьк відмовляється від старих та дірявих маршруток, пропонуючи приватним перевізникам купувати сучасні екологічні автобуси для маршрутів у місті. Людмила Цимбалюк, Катерина Курбанова, Павло Лісівненко та Анатолій Дмитрієв. Факти ICTV. У Польщі, в місті Катовице, на будівництві офісного будинку загинув 55-річний громадянин України. Місцеві ЗМІ повідомили, що українець зірвався з будівельних риштувань і впав з 12-го поверху на поверх нижче. Чоловік сильно вдарився головою. Рятувальники не змогли допомогти йому одразу. Поки чекали прибуття сусіднього міста спеціальної висотно-рятувальної групи, українцю надавали домедичну допомогу на місці. Лише через 2 години за допомогою будівельного крана чоловіка вдалося евакуювати, але медики вже не змогли врятувати йому життя. Яка пісня представлятиме Україну на Євробаченні і головні спортивні факти детальніше після огляду вітчизняних видань? У Рівному від крововтрати померла породілля. Жінка народжувала вдома і була впевнена, її організм сам впорається з усім. Категорично відмовилася їхати до клініки і довірилася так званій духовній акушерці. Породілля була прихильницею інстаграм-блогерки, яка активно пропагує домашні пологи. Лікарі застерігають, пологи вдома, що стрімко набирають популярності, великий ризик для здоров'я матері і дитини. Докладніше читайте в газеті «Факти». В Італії проходить найбільший за останні 30 років судовий процес над мафіозі. На лаві підсудних одразу 325 представників могутнього клану «Ндрангента». Злочинна група має кілька сотень осередків, 60 тисяч членів і річний обіг – 53 мільярди євро. Розгляд може стати рекордним не лише за кількістю обвинувачених, а й за тривалістю. На оголошення імен і прізвиськ підсудних пішло майже 3 години. Докладніше читайте в газеті «КП в Україні». Ольга Гацімон, «Факти ICTV». Журі обрало пісню, яка представлятиме Україну на конкурсі Євробачення 2021 у Роттердамі. Через коронавірус торічний конкурс провели онлайн. Цієї ж весни учасники представлять нові пісні. У якому форматі пройде нинішнє Євробачення, ще остаточно не визначили. Гурт Go Away запропонував 3 композиції. Перемогла пісня «Шум». В її основі обрядова гра «Веснянка». Та гурт Go Away переосмислив її по-сучасному. Зараз кліп до пісні поєднує традиційні мотиви та елементи реалізму учасників в захисних костюмах та масках. А вже за місяць гурт представить конкурсну версію та новий відеокліп. Українець встановив чеський рекорд у боротьбі з курінням. Психотерапевт Ростислав Прокопюк, який вже понад 20 років живе у Чехії, вдруге увійшов до чеської книги рекордів за те, що позбавив тисяч людей згубної звички. За 29 років роботи Прокопюк допоміг кинути курити близько 6 тисячам пацієнтів, серед яких чимало артистів чеського шоу-бізнесу. Популярність до лікаря прийшла після ефіру на чеському телебаченні з акторкою Іржиною Богдаловою, яка кинула палити на очах мільйонів глядачів. За словами українців,
українця, у нього збереглися майже усі довідки про пацієнтів, що він і продемонстрував представнику чеської книги рекордів. Протягом 10 днів вони телефонували випадково відібраним людям, аби перевірити, чи дійсно український психолог позбавив їх шкідливої звички. Ми постійно стежимо за рекордами по всій країні, і нас зацікавила ця вельми позитивна справа, яку робить пан Прокопюк. Допомагає сотням і тисячам людей кинути палити. Це результат 29 років моєї праці тут. Людина закурює свою першу цигарету десь там за школою, за якимось деревом у лісі, з друзями. І, в принципі, я її ввожу в той став. Це праця з її підсвідомістю людською. Я ввожу людину в той став, коли вона закурила першу сигарету, і повертаю зворотньо, і вона викурює другу цигарету і переконується, що не курить. Завдяки ним про Україну заговорила світова дизайн-спільнота. У фактах історія про один з українських меблевих брендів, який ще 2014-го започаткувала архітекторка Вікторія Якуша. Тоді вона вирішила привернути увагу до своєї країни, яка опинилась у стані війни, але має надзвичайне українське надбання. Тож почала створювати дизайнерські меблі з елементами стародавніх ремісницьких технік. Найвпливовіше дизайн-видання світу назвало предмети бренда одним із трендів 2020 року. Меблі дизайнерки з України експонують у Сполучених Штатах, Канаді, Великобританії, Франції та Швейцарії. Тож про Україну та її традиції можуть дізнатися ще більше людей. Майстриня Катерина шар за шаром виліплює майбутній світильник. Технологія давня. Такий же принцип використовували, оздоблюючи традиційні хати-мазанки. Це глина, крейда, терса. Коли ми її наносимо на предмети, застосовуємо руки. Це наші основні інструменти. Суміш, яку застосовують майстри, нагадує тісто. Це авторський матеріал українського дизайнерського бренду «Файна». Він екологічний, розкладається у ґрунті за декілька років. Із нього створили і колекцію світильників соняхів, і ось такі стільці. Уже готові меблі на вигляд, ніби щойно з печі. Це наш комод печиво. Він виготовлений із цільного дерева, а його фасад зліплений із глини. Саме тому він схожий на піч і випромінює теплу енергетику. На справжню піч цей комод схожий своєю вагою 150 кілограмів. Таких комодів у світі всього декілька. Це колекційний дизайн, лімітована версія. Авторка меблів, дизайнерка Вікторія Якуша із нами на зв'язку із Бельгії, бо мешкає на дві країни. Перші роботи з'явилися 2014-го, і це було символічно. Це такий момент самоідентифікації, але ж саме в цей період я зрозуміла, скільки я хочу щось зробити для країни. Ми намагаємося їх закохати, показати, наскільки Україна талановита, дивовижна, наскільки ми красиві, наскільки ми можемо надихати. Неабияк надихає і її офіс у Києві. Лампа стріха із соломи нависає над обіднім столом. Керамічні вази у формі бандури, а на стінах замість картин – гобелени. Кожен із виробів ніби повертає у минуле. Це і є їхня філософія. Наразі файно налічує 70 предметів меблів. Це не тільки декор, це також стільці, м'які меблі і предмети освітлення та ароматик. Файно натхнена українськими традиціями. Ми намагаємося відродити культурний код, який почав іти в забуття. Кожна річ наче жива зі своєю особливою енергетикою. І не дивно, адже більшість створені вручну. Майстри використовують натуральні матеріали – дерево, вовну, лозу, а головне – таємниці ремесла, які зберігають ще від предків. До того ж, свої колекції дизайнерка випускає лише двічі на рік – у дні зимового та літнього сонцестояння. Зараз файно купують по всьому світі. Навіть є покупки в Ісландії, Індії чи Бразилії, тобто дуже такі далекі для нас країни. Ми представлені у 19 країнах світу, і це найвпливовіші галереї. Найавторитетніші видання додають вироби Вікторії Якуші до головних трендів року. Та одна із заповітних мрій дизайнерки, аби її вироби, як у давнину, передавали із покоління в покоління. Христина Величанська, Ростислав Чоломко, «Факти», ICTV. Ну, а я передаю слово Андрію Ковальському. Доброго ранку. Доброго ранку. Поговоримо про перемоги українок. Жіноча збірна з баскетболу суттєво збільшила свої шанси поїхати на Євробаскет. Напередодні українки вийшли на друге місце у своїй відбірній групі. Українки виграли ключовий матч проти Португалії. Ми доволі важко розпочинали цю зустріч. Гра не клеїлася у нашої лідерки Аліни Ягупової, але половину другої чверті жовто-сині взагалі не могли поцілити в кошах суперниць. Втім, до великої перерви Україна повернула собі п'ятиочкову перевагу, а в третій чверті зламала гру на свою користь і
розчавила опоненток 87-58. Гра була досить складна, тому що команда в Португалії досить агресивна команда. Але ми, здається, використали той шанс, що Аліну інколи хватали по двоє-троє гравців, відкривали нам вікно для кітків, і ми благополучно їх реалізували. Ця перемога підняла Україну на друге місце в групі. До наступного кола виходять переможці квартетів і найкращі 5 команд, які посіли другі місця. З нашої групи точно вийде Бельгія, а ми претендуємо на другу прохідну позицію. Тому нам потрібно вигравати останній матч відбору проти фінок в суботу. Донецький «Шахтар» сьогодні завершує зимові збори. О 10-й за Києвом гірники проведуть заключний спаринг проти боснійського «Бороца», а ввечері повернуться додому. «Динамо Київ» ще продовжує підготовку до матчів Чемпіонату України та Ліги Європи. УЄФА на зимових зборах у Туреччині команда Луческо напередодні зіграла третій контрольний поєдинок. Напередодні суперником був болгарський клуб ЦСКА 1948. Вперше на цих зборах на поле вийшов Ванат. Саме він асистував Циганкову на 30-й хвилині, коли Віктор відкрив рахунок в цьому матчі. На початку другого тайму болгари відігралися, але всередині тайму Депена знову виведе нам вперед ударом з пенальті. Армійці не здалися і таки відповіли голом. Бастунов встановив нічию 2-2. Наступний матч зіграємо у неділю проти македонської Шкендії. Думаю, что 70-80% готовы уже, потому что все идет поэтапно. И вот тренер нам говорит, что это специально как распланированный график, что вот сегодня игра, потом через день игра, потом еще игра будет, то есть, чтобы получили все нагрузку. Нужно забыть этот матч, тем более на сборах, и двигаться дальше, готовиться к чемпионату. У нас два матча и есть два полноценных состава. Вот, я думаю, что один матч один сыграет, а другой – другой. В Англії завершився 22-й тур прем'єр-ліги. Уже 7 очок з Челсі набрав Томас Тухель. Чергова жертва Тоттенхем – перемога 1-0. Аристократи впритул наблизилися до зони Єврокубків, нині вони вже шості. В Іспанії ж визначилися всі півфіналісти Кубка Короля. Останнім продерся туди Атлетик з Більбао. Баски вимучили перемогу в грі з Бетисом. Команди довго вовтузили м'яч, лише на 84-й хвилині таки забили. Хуанмі вивів Бетис вперед, але Рауль Гарсія врятував Атлетик. 1-1 – це рахунок не змінився ні в основний, ні в доданий час, а в серії пенальті фортуна усміхнулася Атлетику. Нагадаю, раніше в 1-2 вийшли Севілья, Леванте та Барселона. А в Португалії ледь трагедію не закінчився матч Прімейри між Порту та Белененсишем. Жахливий епізод стався за 5 хвилин до кінця матчу. Гравець Порту Нану зіткнувся з воротарем Белененсиша, росіянином Станіславом Крицюком. Від удару Нану впав на голову і знепритомнів. Врятувати футболіста просто на поле виїхала швидка карета. Карета швидкої, яка й доправила його до реанімації. Лікарі діагностували важкий струс мозку і травму хребта. Нану уже при тямі, орієнтується в просторі та часі. Марта Костюк не змогла вийти до чвертьфіналу тенісного турніру «Мельбурн Трофі». У двох сетах українка програла американці Дженніфер Бреді 6-1 та 6-4. Еліна Світоліна сьогодні спробує вийти до півфіналу «Мельбурн Джіплес Трофі». Її протистоятиме бельгійка Мертенс. Напередодні «Австраліан Опен» таких турнірів 6 у Мельбурні відбувається і всі готуються до «Австраліан Опен». У Мельбурні готується до Australian Open перша ракетка світу Ешлі Барті. Австралійка важко пройшла американку Шелбі Роджерс. Барті виграла стартову партію 7-5, а от у наступній Роджерс віддала суперниці лише 2 гейми. Переможницю визначили на супер тайбрейку 10-4 на користь Барті, яка за вихід до фіналу зіграє із Сереною Вільямс. Гра була непростою. Спершу я думала, що впіймала свій ритм, але у другій партії Шелбі похитнула мою самовпевненість. Супер тайбрейк у третьому сеті для нас поки незвична система, але я щаслива, пройшла далі. Перша у сезоні виграла Вікторія Азаренка. Білоруска в 1/8 фіналу Мельбурн Трофі обіграла казашку Потінцеву. У стартових двох партіях суперниці обмінялися перемогами, тож учасницю чвертьфіналу визначили супер тайбрейком. За рахунку 9-7 Азаренка відіграла подвійний матчбол і розлютила казашку. Потінцева розтрощила свою ракетку та не скупилася на добірну лайку. Азаренка. У чоловіків збірна Іспанії – третій півфіналіст ATP Cup. У заключному матчі групи «Бі» іспанці зустрічалися з греками. Перше очко здобув Кареню Буста. У другому поєдинку Ціціпас відновив паритет. Парна дуель тривала недовго. Іспанці знялися з корту за рахунку 0-1 на користь греків. Але вийшли до наступного раунду за додатковими показниками. У півфіналі вони зіграють зі збірною Італії. Марія Степанюк, «Факти», ICTV.
Неймовірну волю до перемоги продемонстрували гравці хокейного клубу «Краматорськ». У 31-му турі УХЛ вони приймали Кременчук. Рівна гра тривала доволі довго. Перший період пройшов без шайб, а після відпочинку гості стрімко провели дві результативні атаки. Голи Сазонова і Смирнова, здавалося, мали б вирішити долю цього матчу, але «Краматорськ» не здався. У 3-й 20-й хвилині Жвачкін, а згодом і Мальцев повернули інтригу в матч. Втім, вирвати перемогу забракло сил. Переможна шайба на рахунку Кисельова. 3-2 звитяга Кременчука, який тепер відстає від лідера УХЛ на 4 очки. У мене це все про спорт, але обов'язково подивіться наступні факти. Дякую, Андрій. Отже, наступні факти о 12:45. Не пропустіть і бажаю всім хорошого дня.